Від казок до творів класиків української літератури. Усі ці книги шрифтом Брайля передали небайдужі з Харкова, Львова, Івано-Франківська. Вона вкрай необхідна, ця література. У нашій бібліотеці є більше 200-300 книг шрифтом Брайлю і десь декілька тисяч озвученої літератури. Це на флешках, на CD-дисках. За словами Романа Степанова, у Лисичанську на обліку у товаристві сліпих 140 людей. Одна з них – 57-річна Лідія Сачек. Жінка не бачить понад 30-річчя. Література потрібна, але мені потрібна допомога, щоб навчитися Брайлю читати. Я не вмію. Я рада би навчитися читати ці книги, але я не вмію. Я не можу потрапити в реабілітаційний центр, щоб там мене навчили всьому. Книги волонтери передали до другої бібліотеки філії Лисичанської централізованої бібліотечної системи. Тут хочуть створити й центр підтримки для людей з порушенням зору, де б серед іншого їх вчили читати. Организация работает над тем, чтобы центр этот здесь сделать и его поддерживать, потому что нам навстречу пошли несколько издательств, куча общественных организаций. Все книги мы передаем бесплатно, нам их передали бесплатно, а на самом деле стоимость одной тоненькой книжечки шрифтом Брайля от 400-600-800 гривен. Спершу передали 75 книг. За словами Валентини Ходус, видавництва, які підтримали ініціативу, надалі надсилатимуть по примірнику нових творів. Анастасія Дашко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.